Так, презентацію видно, все в порядку. Так, отже, сьогодні в нас розмова, як ви бачите, з назви слайду про віртуальний скринінг. Ну і так трошечки взагалі про використання комп'ютера в відборі сполук для скринінгу. Пару слів буквально також. От одразу заздалегідь скажу, що в принципі. Ця лекція є ще швидше такою базовою і вступною для розмови про дане поняття. От, воно, в принципі, ґрунтується на таких достатньо вже і дещо старих методах. Я буду наводити як приклади досить часто. От, в першу чергу, тому що вони більш зрозумілі для пояснень. От, більше того, в мене таке, в принципі, тут в лекції ці таке більш-менш критичне, мабуть, ставлення до даного підходу. Ну, не те, що воно заслужене чи не заслужене, швидше просто от така виражена тут точка зору. От, хоча, звичайно ж, люди, які цим займаються, вони явно будуть подавати цей матеріал набагато більш позитивному світлі, ніж у мене тут в деяких моментах викладено. От я намагався дати таку більш критичну точку зору на цей матеріал. Ну і з наступного разу у нас заплановано буде три лекції запрошених якраз по даній галузі по використанню всякого докінгу, машин льонінгу і прочих речей для відбору сполукної взагалі в медичній хімії. От, в принципі, це, так би мовити, одна з таких більш-менш гарних для вас новин. Це буде українською мовою, але це людина, яка працює вже понад рік в США. В університеті Каліфорнія Сан-Франциско. От наш, так би мовити, колега в минулому з Кемспейсу, а зараз він переїхав до групи Джона Ірвіна та Брайана Шойчета в цьому університеті. От, і він нам розповість якраз про дану галузь більш детально. Єдиний недолік для вас буде, на жаль, ну, тут по-іншому не вийде, тому що в Каліфорнії дуже незручна різниця по часу. Доведеться нам робити ці пари на 9-ту ранку, тому що тоді в нього буде 11-та вечора якраз. От, і, ну, так би мовити, там і сімейні обставини не дозволяють це робити в нас за розкладом. Тому наступні три лекції будуть о 9-й ранку. От. Щодо якраз галузі віртуального скринінгу. Ну, а зараз давайте продовжимо про віртуальний скринінг, те, що я хотів вам розповісти. От, ну, почнемо дійсно з того, для чого може використовуватися комп'ютер в виборі сполук для скринінгу, в яких напрямках ми з вами, в принципі, в попередніх частинах цього курсу про це говорили. От, ми згадували про те, що, в принципі, умовно можна поділити ці методи комп'ютерні на дві групи. Це те, що прийнято було називати хемоінформатика та комп'ютерна хімія. Хемоінформатика – робота з базами даних, обрахунок молекулярних дескрипторів і подібні речі. От комп'ютерна хімія – це швидше те, що ґрунтується на молекулярному моделюванні в тому чи іншому вигляді. Хоча, звичайно ж, ці дві галузі зараз, мабуть, між ними таку межу чітку вже провести майже неможливо, вони дійсно достатньо близькі стали. От. Ну і ще одна така окрема галузь, яка тут наведена, це системи, що самонавчаються англійською мовою machine learning і штучний інтелект взагалі. Ну, це дуже бурхливо розвивалося, що дуже бурхливо розвивається і в медичній хімії також. Ми буквально пару слів її зачепимо. Дуже важко сказати, куди її можна віднести в рамках цих двох класичних, як би мовити, більш галузей комп'ютерної хімії використання комп'ютера в медичній хімії. Мабуть, ближче вона все-таки на сьогодні до хемоінформатики, але це не зовсім точно теж, мабуть, якось так. Отже, ну, хемоінформатичні методи ми, в принципі, з вами сьогодні розглядати не будемо. Якраз зупинимося більше на комп'ютерних методах, на методах комп'ютерної хімії. Це з вами ми вже їх згадували неодноразово. Це лігандоорієнтовані методи та структурно-орієнтовані методи. От і сьогодні ми нарешті більш детально розглянемо QSAR, різні варіанти його та фармакофорні моделі. Ми, в принципі, вже з вами розглядали, але буквально пару слів додам з приводу того, як це робиться з допомогою комп'ютера. От. І більш детально поговоримо про докінг, про структурно-орієнтовані методи. От також, в принципі, QSAR та фармакофорні моделі вони можуть робитися методами структурно-орієнтованими фактично, от, тобто використовуючи структуру біологічної мішені.
От про це теж ми будемо згадувати декілька разів. От ще такий важливий є метод молекулярна динаміка. Про нього ми, на жаль, майже не будемо говорити. Все-таки він достатньо складний для нашого курсу. От, але фактично це певний такий розвиток методів докінгу, про який ми більш детально будемо говорити все ж таки. Ось такий приблизно анонс сьогоднішньої лекції. Почнемо з QSAR. В принципі, ми починали про нього говорити, коли вже, так би мовити, в загальному, коли без використання комп'ютерних методів, фактично навіть. От, і згадували минулого разу з вами про те, що, по суті справи, на рівні одно- та двовимірного QSAR у нас корелюється біологічна активність за допомогою певних статистичних функцій, з допомогою певних статистичних методів, або з одновимірними глобальними так званими молекулярними дескрипторами, там фізико-хімічні властивості, ПКАЛО, ФПІ і так далі. От, або з структурними елементами двовимірними так званими, тобто без врахування, якою є тривимірна структура молекули. Ну і, звичайно ж, переходячи вже до 3D-QSAR, от ми фактично переходимо до врахування цієї тривимірності. Враховується це за допомогою кореляції з так званими полями нековалентної взаємодії. Ну, давайте спробуємо розібратися, що ж це таке, що таке поля нековалентної взаємодії. Буквально пару слів про це, потім на прикладах, можливо, стане ще більш зрозуміло. Отже, якщо ви, можливо, таке з фізики щось пам'ятаєте, то коли говорять, що для певної взаємодії чи для певної сили задане поле, то це означає, що в кожній точці простору для взаємодії з певним одиничним елементом задано або силу взаємодії, або частіше енергію взаємодії з даним об'єктом, який ми хочемо вивчати. От. Ну, фактично, для того, щоб задати поле якоїсь взаємодії для нашої молекули, для нашого ліганду, фактично слід порахувати енергію взаємодії в кожній точці простору, ну чи з певним, звичайно, кроком це робиться, для, ну, для якогось стандартного одиничного, так би мовити, елементу, от, для кожної з типів взаємодії. І фактично вже з цими значеннями енергії, з цією сукупністю значень енергії, провести кореляцію біологічної активності. Саме так це дійсно робиться. Ну, давайте більш детально це розглянемо, коли будемо говорити про конкретний приклад 3D-QSAR. А зараз я пару слів скажу про більш складні варіанти побудови зв'язку, кількісного зв'язку структури активність. Фактично в 3D-QSAR, так би мовити, простому, молекула вважається жорсткою, так би мовити, і не враховується її конформаційна рухливість, не враховується те, що можуть бути зміни якісь і в мішені біологічні. 4D-QSAR фактично враховує, крім самої структури тривимірної, крім цих полей, які утворюються навколо цієї молекули, враховує також конформаційну рухливість, тобто береться до уваги ансамбль конформації, який може існувати, в якому може існувати молекула. От 5D та 6D-QSAR це вже структурно орієнтовані QSAR фактично, тобто вони додатково беруть до уваги структуру мішені, ну і зокрема обов'язково, точніше, тому що 3D та 4D-QSAR це теж можуть робити, але 5D-QSAR вже враховує також, що і мішень може мати певну рухливість до певної міри. От, ну, а 6D-QSAR додатково бере до уваги ще й розчин. Здається, на сьогодні там вже писалося і про QSAR вищої розмірності. В принципі, не можу сказати, що вони стали загальновживаними. Ну, в принципі, термін 3D-QSAR, наприклад, він є більш-менш стандартним і, в принципі, зрозуміло, що мова йде про врахування тривимірної структури молекули якраз через врахування енергетики взаємодії її з стандартними певними елементами. В принципі, на 2010 рік існувало, мабуть, більше двох десятків уже різних методів в даній категорії. От. Ну і за останні 10 років їх з'явилося ще доволі багато. В принципі, якщо спробувати їх якось класифікувати, то фактично тут можна виділити три підходи до класифікації, що береться до уваги при побудові залежності біологічної активності, кількісної залежності біологічної активності від структури. Це метод є лігандоорієнтованим чи структурно орієнтованим. Ну, ці терміни ми з вами багато разів вже згадували. Ви бачите, тут воно представлено як receptor-based, а не structure-based. В принципі, це синоніми. От. Інший важливий спосіб класифікації – це
англійською мовою enlinement, розташування або накладання, це можна перекласти. Означає воно те, що методи, деякі методи використовують такий підхід, таку маніпуляцію, як генерування конформерів лігандів і потім накладання їх таким чином, щоб їх форма, а найчастіше не лише форма, а ще й функціональні групи, які можуть брати участь в взаємодії в просторі, співпадали максимально близько. От, ну, фактично, таким чином оптимізуючи розташування лігандів в потенційній кишені біологічної мішені. Як правило, це ліганд-орієнтовані підходи, хоча не обов'язково. От, ну і вони можуть враховувати таке накладання методу. Деякі методи без цього обходяться, особливо якщо це структурно орієнтовані методи. Ну і нарешті, по природі функції, яка використовується для побудови кореляції утворених метрик і біологічної активності, вона може бути просто лінійною, от, або нелінійною. Ну і фактично, ми з вами зараз розглянемо приклад найпростішого варіанту, який ще було розроблено десь в 90-х роках. Ну, мабуть, на ньому просто буде дійсно відносно легше пояснити, як ця методологія працює, і можливо стане хоча б приблизно зрозуміло, що тут відбувається. От цей метод буде лігандоорієнтований, в ньому буде використовуватися накладання, і в ньому буде будуватися найпростіша лінійна кореляція. Це метод COMFA скорочено, або англійською мовою Comparative Molecular Field Analysis, порівняльний аналіз молекулярних полей. От одразу скажу, що на сьогодні цей метод ви дуже рідко зустрінете, щоб використовувався. Його розробили дійсно ще десь в 90-х роках, мабуть. От і на сьогодні в його дійсно достатньо нечасто ви побачите в публікаціях. От, хоча я бачив, здається, ще там років 5 тому ще були статті. Ну, не те, щоб вони дуже були високого рівня, звичайно, але все ж таки є щось. От. Але тут, в принципі, досить непогано буде показаний принцип, якраз як ці методи, по суті справи, вони відрізняються в деталях, от, але загальна ідея досить схожа, в принципі, у всіх буде. От, отже, як працює порівняльний аналіз молекулярних полей? Ну, звичайно ж, для того, щоб будувати модель для передбачення біологічної активності, потрібен набір структур, для яких ця біологічна активність відома. Як правило, це декілька десятків структур, от, ну, до 50, може бути трошки більше. От, ну, бажано, щоб ці були відносно схожі структури за будовою. От, принаймні, не обов'язково за самою будовою, як те, що передбачається, що в них схожий спосіб зв'язування з рецептором. От, ну, інакше, звичайно ж, тоді модель, швидше за все, не вийде побудувати. От, ну, таке припущення робиться для наявного сету речовин, от, якщо навіть, в принципі, це чітко не доведено. Ну, тому що інакше модель побудувати буде дійсно неможливо. От, ну, звичайно ж, потрібно, щоб було відома біологічна активність для них. От, якомусь прояві це може бути константа дисоціації зв'язування з мішенью, це може бути інша величина, IC50, IC50, будь-яка величина, що характеризує дієвість або афінність. От. Ну і нарешті, для того, щоб фактично проводити побудову САР, QSAR, потрібно фактично, щоб тут були достатньо різноманітні біологічні активності. От. Ну, тобто, щоб були молекули, які мають активність, були молекули, які при цьому її не мають. От, ну, але при цьому схожа структурна серія бажано, щоб була. От. Ну і далі на першому етапі, що роблять фактично цей сет, ділять на дві частини. Одна з них є тренувальним сетом, стає тренувальним сетом, так званим, тобто на ній буде будуватися дана модель. Інша буде тестовим сетом, на ній буде перевірятися, наскільки ефективно побудована модель. В принципі, цей підхід, тобто будувати, ділити вихідний набір даних на дві частини, на якій фактично на одній тренують модель, а на іншій фактично проводять перевірку її. Це загальний підхід фактично в будь-яких фактично моделях передбачення біологічної активності, в тому числі з використанням штучного інтелекту, що, в принципі, робиться в останні роки. От. Що роблять далі? Ну, в даному тут ключова стадія, яка є проблемною найбільш для даного методу, фактично, і найменш точною, мабуть, що це потрібно передбачити для кожного ліганду, для кожної молекули, для якої у нас наявні дані про біологічну активність, її конформацію просторову, і спробувати їх накласти таким чином, щоб їх просторова будова більш-менш якось співпадала в просторі, тобто щоб ключові елементи структури накладались.
От фактично це є найбільш проблемним місцем, тому що ну і генерування правильних інформацій не завжди є точним, особливо якщо молекули достатньо конформаційно рухливі. От, а також, крім того, дійсно саме накладання воно теж недостатньо може бути ефективним. Ну, але тим не менш, коли це вже проведено, то ми маємо молекулу розміщену в певних, так би мовити, координатній одиниці. От, ну, в координатних одиницях певних, так би мовити, системі координат. І після цього, що роблять, фактично, якраз передбачають оці самі молекулярні поля нековалентних взаємодій. Тобто, фактично, розміщують цю молекулу в центрі координатної сітки. Ну, от, і в кожній точці цієї координатної сітки, ну, з певним кроком, фактично, розміщують одиничний атом, стандартний певний одиничний атом, і рахують енергію такої системи. Це буде фактично енергія взаємодії з даним одиничним атомом. Ну і фактично підібрані одиничні атоми тут таким чином, щоб передбачати ті чи інші типи взаємодій нековалентних. Ну, зокрема, за допомогою атому карбону, звичайно, моделюють стеричні взаємодії. За допомогою катіону, фактично, це плюс, передбачають електростатичні взаємодії. Ну, можливо, для мене, мені здається, відносно дивний якийсь вибір саме такого катіону, ну, але так було зроблено, принаймні. За допомогою атомів водню і атомів кисню фактично передбачають водневі взаємодії, водневі зв'язки. Це, звичайно, теж достатньо грубі передбачення, от, ну, але тим не менш, вони дають певні результати, все одно дають певні результати. От, фактично, ми отримуємо для кожної речовини, в кожній точці простору, ну, з певним кроком, звичайно, навколо неї, значення енергії взаємодії для кожного з типу взаємодій. Ну, фактично, ми тут згадали три типи взаємодій, але в нас є донор і акцептор водневого зв'язку, тому 4 фактично їх стає. От. Ну, і помножена на кількість точок в цій координатній сітці, ну, це ми маємо таку кількість чисел, значень енергії для кожної молекули. Якщо ми запишемо, фактично, ці значення енергії в рядок для кожної молекули, то ми отримаємо певну матрицю, певну табличку, який кожен рядок буде відповідати певній молекулі, а кожен стовпчик буде відповідати енергії певної взаємодії у певній точці простору відносно даної нашої молекули. От. Ну і наша задача прокорелювати оцю от матрицю, оці значення, з значеннями біологічної активності. Стовпчиком значень біологічної активності, фактично, ну, для кожної молекули ми ці дані маємо. От. Як правило, береться зворотній логарифм, зворотні константи дисоціації чи зворотній логарифм, наприклад, IC50. От. Ну і потрібно провести кореляцію між набором цих значень біологічної активності і значеннями, ну, фактично, енергії полейним нековалентних взаємодій в кожній точці простору для кожної молекули. Це робиться в методі КОМФА, це робиться за допомогою методу найменших квадратів, які, я думаю, ви всі, принаймні, з назви ще пам'ятаєте дуже добре. От, і тут він фактично відпрацьовує для побудови лінійної залежності між фактично біологічною активністю, на її показником, ну і цими фактично енергіями в кожній точці взаємодії. Ми фактично отримуємо таке лінійне рівняння. Після того, як застосовуємо метод найменших квадратів, встановлюємо значення ось цих от коефіцієнтів перед вкладниками енергії для кожного з типу взаємодій у кожній точці простору. Що дає нам це рівняння? Для чого нам потрібні фактично ці коефіцієнти? Що ми можемо з ними далі робити? Ну, найперше, що ми можемо робити, це передбачати біологічну активність. Фактично, якщо ми візьмемо нову молекулу, для якої біологічна активність невідома, і фактично знову зробимо для неї ту саму процедуру, тобто проведемо її, згенеруємо конформацію, ну, тобто ось цю процедуру я маю на увазі, згенеруємо конформацію для неї, потім проведемо для неї накладання, потім порахуємо значення полей, підставимо ці значення в це рівняння, ми фактично отримаємо значення біологічної активності. Таким чином, дане рівняння дає нам можливість, дана модель дозволяє нам передбачати біологічну активність нових уже молекул. Ну, звичайно ж, припущені, що вони мають той самий спосіб зв'язування з біологічною мішенью. Звичайно ж, це припущення має діяти. Але тут є навіть цікавіше, мабуть, використання, якщо дані коефіцієнти нанести на так звані контурні карти. Тобто, фактично, провести поверхні в тривимірному зображенні молекул наших таким чином,
Ну, тобто на певному значенні кожного з цих коефіцієнтів. Що це нам дадуть ці контурні карти? Фактично, чим більший коефіцієнт перед тією чи іншою, перед тим чи іншим додатком, тим більш важливою, тим більш сприятливою для біологічної активності є наявність взаємодії даного типу у даній точці простору. Ну і навпаки, чим меншим від'ємним коефіцієнт це є, що він велике значення цього коефіцієнту, наприклад, B, але від'ємне, то значить ця взаємодія в даному місці простору є несприятливою. Ну і за рахунок цього ми можемо візуалізувати, так би мовити, ці значення цих коефіцієнтів і побачити фактично, що в якихось місцях такий тип взаємодії є сприятливим, а в інших місцях такий тип взаємодії є несприятливим. Ну, так само для іншого типу взаємодії. Що це нам дає фактично? Це нам дає можливість оптимізувати нашу молекулу вже, яка має біологічну активність сприятливу. Фактично, далі ми можемо передбачити, що оцей фрагмент, якщо ця взаємодія сприятлива є, мабуть, слід його залишати і навіть, можливо, покращувати. Ну, а цей фрагмент, якщо ця взаємодія в даному місці несприятлива, тут не бажано додавати такого типу фрагменти. Мабуть, в цьому напрямку зростання молекули не варто вести. Так само з сторичними чинниками. Тут, можливо, варто додавати фактично гідрофобні взаємодії в якомусь місці, в іншому місці, відображеному іншим кольором. Не варто цього робити. Отже, фактично, дана модель, ну і фактично це стосується не лише порівняльного аналізу молекулярних полей, а і інших подібних моделей, дозволяє дві речі. Передбачати біологічну активність для нових молекул відносно подібних. По-друге, передбачати можливість структурної модифікації даної сполуки, для того, щоб надалі підвищити її біологічну активність, які фрагменти бажані в молекулі, і потрібно їх додавати, які є небажаними, і їх потрібно прибрати. Ну, приблизно якось так. Сподіваюсь, що хоч щось зрозуміло було з того, що я розповів. В принципі, насправді, ця модель дійсно на сьогодні, я повторюся, застаріла, але, в принципі, схожою, принципи роботи інших ідеологічно є схожим. Принаймні в галузі 3D-QSAR. Так, ну тепер щодо фармакофорних моделей. Ну я тут нагадаю вам про цей слайд, фактично нагадаю про те, що таке фармакофор. По суті справи, це певне таке абстрактне представлення молекули у вигляді набору фармакофорних точок, а саме гідрофобних центроїдів, хроматичних кілець, донорів-акцепторів водневого зв'язку, катіонів, аніонів тощо. От, з певною звичайною ймовірністю їх розташування. От. Ну і фармакофорна модель, коли використовують термін фармакофорна модель, якраз мають на увазі таке от узагальнене представлення чи однієї сполуки, чи серії сполук, які, в принципі, показують ці важливі фармакофорні точки, які є важливими для взаємодії з біологічною мишенью. От. Ну і вважається, що якщо ми побудували таку фармакофорну модель, то надалі ми фактично можемо відбирати лише такі сполуки, які мають таке розташування фармакофорних точок, ну і перевіряти їх біологічну активність. Ну, фактично, ми будемо мати тоді аналоги, які зв'язуються з тим самим способом в тому самому місці зв'язування. От. Ну, відображеннями минулого разу я їх показував. В принципі, дійсно, це якраз комп'ютерно згенеровані відображення, я думаю, зрозуміло, з різним способом представлення самої молекули. Або це може бути, так би мовити, balls and stick представлення молекули або інші способи представлення, але фармакофорні точки, як правило, вони приблизно з таким схожим чином відображаються. Тобто певні точки чи вектори в залежності від того, що за тип фармакофорної точки, з певним, так би мовити, ймовірністю інтервалом їх розташування. Якось так. От. Ну, нагадаю також, які групи відповідають тим чи іншим фармакофорним точкам. На цьому зупинятися не будемо. Минулого разу це більш детально розглядали. Це, так би мовити, просто для нагадування з попередньої лекції. От, як будують фармакофорні моделі комп'ютером? От, по суті справи, два є варіанти. Якщо у нас використовується ліганд-орієнтований метод, то, звичайно ж, нам потрібна тоді, знову ж таки, серія сполук з відомою біологічною активністю. І, як правило, це передбачає фактично генерування конформерів різноманітних, і потім подальше їх накладання. От, таким чином, щоб виявити, які саме групування є присутніми, притаманними для біологічно активних, для молекул, які проявляють біологічну активність щодо даної мішені. От, виявлення їх, так би мовити, в просторі і згенерування фактично даної фармакофорної моделі, яку ви бачили на попередніх слайдах.
От. Можна виходити, в даному випадку дійсно, як правило, потрібна бібліотека сполуки. Для однієї молекули згенерувати точним чином це, в принципі, можливо, звичайно, але швидше за все ваша фармакофорна модель просто тоді всі типи фармакофорних точок, які наявні в молекулі, просто згенерує. От. І фактично ви не зможете сказати, які з них є потрібними для зв'язування, які ні. Ну, до речі, я вам в вашому домашньому завданні якраз такий варіант генерування фармакофорної моделі пропонував. Це можна зробити вручну, можна з допомогою комп'ютера. От, тобто, фактично, передбачали ми в умові завдання, передбачалося те, що всі взаємодії, які там можливі, вони тією чи іншою мірою реалізуються. Всі фармакофорні точки є важливими. В структурно орієнтованому підході, як правило, достатньо вже і навіть і однієї структури може бути, тобто одного ліганду. От, хоча на серіях сполук це теж можна робити. От, ну і в принципі тут ідея відносно проста, тобто потрібно перетворити фактично інформацію про те, які взаємодії наявні в структурі мішені, в комплексу мішені з лігандом, у фактично фармакофорні точки. Ну, якщо у нас дійсно від молекули видно, що там, наприклад, атом водню від якогось фрагменту NH бере участь в взаємодії з мішенью, і саме він відповідає за зв'язування, то, мабуть, в цьому місці ми очікуємо для нашої молекули, для її аналогів, фактично, ми очікуємо донора водневого зв'язку з певним, так би мовити, ймовірнісним розташуванням, яке ми знову ж таки можемо передбачати вже виходячи з структури біологічної мішені. От. Ну, фактично, результат виходить той самий, тобто набір фармакофорних точок та і взаємного розташування. Як це може представлятися? Ну, знову ж таки, спосіб, який дуже схожий на те, що було на першому слайді про фармакофори, от це з реальної публікації, фактично, хоча й вже достатньо старенької. От видно, що тут задаються, по суті справи, всі самі фармакофорні точки і додатково відстані між ними. От. Інший варіант представлення – це, так би мовити, просто в вивереній структурі. В принципі, те саме, просто більш, так би мовити, можливо, наочний тип представлення. Знову ж таки, виокремлені всі фармакофорні точки і відстані між ними. Як це може використовуватися для відбору сполук для скринінгу? В принципі, ця модель, як правило, дуже часто, такого типу моделі, фармакофорні моделі, досить часто використовується як підхід для попереднього фільтрування сполук перед більш якимись складними, так би мовити, методами розрахунковими, тому що, як правило, розрахунок фармакофорної моделі і подальше, так би мовити, проганяння крізь неї доволі великої бібліотеки сполук, воно не є настільки комп'ютерно затратним. Це, в принципі, відносно, так би мовити, в лапках дешевий спосіб розрахунку біологічної активності, але і не дуже надійний, звичайно ж. От. Ну і фактично так і роблять, проганяють серію сполук попередньо крізь дану модель, тобто передбачаючи, шукаючи в сполуках наявити оці потрібні фармакофорні точки, ну і щоб вони знаходились приблизно на потрібній відстані одна від одної. От. Ну, якщо в молекулі є таке угрупування і таке розташування, то її відбирають для подальших, так би мовити, чи то віртуальних скринінгів, чи то вже можливо і реальної перевірки біологічної активності, як правило, на наступних етапів віртуального скринінгу все-таки. От. Наприклад, того ж докінгу. Ну, або якщо молекулі немає відповідних угрупувань, чи вони розташовані неправильно, то тоді вона, звичайно, буде відкидатися. Приблизно якось так це працює, приблизно так використовуються фармакофорні моделі. Структурно орієнтовані методи. Ну, дуже багато інформації про це можна знайти. Давайте спробуємо доволі таки коротко проговорити про поняття таке як докінг. Знову ж таки, нагадаю, у нас запланована навіть окрема лекція по докінгу на наступний раз. От, і потім будуть і приклади його використання реальні. От, ну, але зараз такі, так би мовити, загальні речі про цей термін. От, докінг фактично досить поширений підхід структурно орієнтованого пошуку біологічно активних сполук, який фактично, ну, слово саме докінг означає досить просту річ. Потрібно передбачити активну конформацію молекули, тобто молекула, в якій конформацію, в якій вона зв'язується з біологічною мішенню, а також яким чином ця активна конформація орієнтована в біологічній мішені при її оптимальному зв'язку. Як правило, докінг є в класичних, принаймні, його варіантах. Він на самій стадії передбачення енергії взаємодії вважає жорсткою як саму мішень, так і ліганд.
Хоча, в принципі, в деяких модифікаціях можливі певні конформаційні зміни як для однієї молекули, так і для іншої, певна оптимізація. От, але сам розрахунок енергії проводиться, як правило, вважаючи, так би мовити, конформації вже оптимізованими, що вони є оптимальними. От. Невід'ємною частиною докінгу є так званий скорінг. От. Ну, в принципі, це проста транслітерація з англійського scoring. От. Не впевнений, що він є загальновживаним в українській літературі на сьогодні цей термін. Ну, але, по суті справи, даний етап передбачає певну оцінку ефективності зв'язування, енергетичну певну характеристику, як правило, дається для аналізу та порівняння бібліотек сполук утворених. От, як правило, ну а також для ключових стадій докінгу, тобто для того, щоб передбачити, якої активної конформації та її орієнтація при зв'язуванні з мішенью. Які фактично, як проводиться докінг, якщо в загальному, які етапи присутні в віртуальному скринінгу, який використовує докінг? Ну, як правило, починають з набору певних бібліотек і сполук, з певної бібліотеки сполук. Вона може бути достатньо великою. Сучасні методи докінгу дозволяють перевіряти вже мільярди сполук за відносно короткий проміжок часу. Більш класичні це фактично обмежувалось мільйонами. От. Вихідною інформацією в такому випадку є певне двовимірне, як правило, представлення сполук. Ну, зокрема, це може бути представлення у вигляді смайлі, наприклад, які ми з вами згадували в минулому семестрі. З спеціалістами схеми інформатики відповідними можуть бути це інші двовимірні представлення молекули. Першою задачею є підготовка лігандів, тобто стандартизація молекул і перетворення їх в тривимірний варіант генерування конформації. Як правило, використовуються для генерування конформації певні найпростіші методи, якісь молекулярна механіка, щось таке. От, щоб просто згенерувати конформацію, яка є більш-менш адекватною. От, звичайно ж, намагається це зробити так, щоб вона відповідала енергетичному мінімуму глобальному, але звичайно ж це не завжди виходить так. Тобто тут проблеми певні на цьому етапі вже можуть виникати. Другий важливий крок це підготовка структури протеїну. У вас, звичайно, може бути доступною структура протеїну з експериментальних даних, отриманих фактично там чи в вашій лабораторії, якщо у вас таке є, чи в лабораторії ваших колег, грубо говоря, біологів. От, але в принципі досить поширеним варіантом отримання даних структури про структуру протеїну є і отримання з літературних джерел. Всі структурні дані структурні дані про будову протеїнів депонуються в протеїн датабанку. Це стандартизована вимога до публікацій наукових публікацій усіх рівнів на сьогодні. От фактично там зібрані майже всі структури, які наявні на сьогодні, крім тих, які комерційно хіба що закриті, і тому немає їх відкритому доступі деякий час, принаймні. От там наявні структури і визначені методами рентгеноструктурного аналізу, методами ЄМР, іншими навіть методами, тобто передбаченнями теоретичними, іноді можна знайти деякі дані. Там наявні не лише самих білків структури, а їх комплексів з їх лігандами, що, мабуть, ще навіть більш важливо для використання з точки зору медичної хімії. От. Ну, я рекомендую ознайомитися з цією базою даних, попробувати там щось пошукати, от, тому що я в тесті, в принципі, одне з завдань буду виносити якраз по PDB, пошукати в цій базі даних певну інформацію, от тому рекомендую з нею ознайомитися. Першим етапом фактично для докінгу є підготовка. Другим етапом докінгу, отже, є фактично підготовка цієї структури. Як правило, структура в PDB містить додатково якісь молекули лігандів, наприклад, можливо, молекули розчинника, наприклад, води в першу чергу, може містити забагато субодиниць і дуже бути складною для розрахунку. В такому випадку прибирають все зайве, фактично підготовлюють молекулу для того, щоб фактично вже проводити безпосередньо перевірку зв'язування бібліотеки сполук, ну, тобто кожної з бібліотеки сполук, в активному центрі, який передбачається з біологічною мішенью. Ну, звичайно, якщо там, наприклад, присутній лігант уже якийсь відомий, з відомою біологічною активністю, з відомим способом зв'язування, то і ми хочемо знайти його аналог зв'язуванням саме в тому активному центрі, то очевидно, що звідти той лігант перед цим треба прибрати.
От. Ну, після цього проводиться сам докінг, фактично ці конформери з бібліотеки сполу, ну і структура протеїну накладається одна на одну, знаходиться їх оптимальне розташування, от, передбачається енергія зв'язувань, от, ну і отримується результат фактично докінгу у вигляді енергії цієї зв'язування, а також оптимального розташування. Ну і після цього проводиться постдокінговий аналіз фактично, тобто рейтингування бібліотек за результатами докінгу, тобто розташування сполук від найбільш активної до найменш активної. Часто є етап візуального аналізу, тобто перевірка на того, наскільки адекватною виявилась побудована модель, чи немає там фактично якихось очевидних грубих помилок, які машина фактично не могла передбачити, а людині це візуально буде легко видно, особливо якщо це спеціаліст в цій галузі, ну і так далі, і тому подібне. Як саме може передбачатися активна конформація? Фактично, у нас є певний конформер молекули, який є стартовим. От як ми можемо передбачити, якою є активна конформація? От це достатньо складна задача, і вона якраз з нею пов'язана частина помилок фактично того докінгу. От. Три варіанти відомі в загальні, так би мовити, ідеологічні підходи, як це робити. Можливо, з'явилось за останні роки щось ще, але я думаю, що ідейно воно щось схоже на щось із одного з цих. От. Перше, це просто згенерувати ну, максимально можливу кількість чи деяку кількість конформерів для кожної сполуки. Цей підхід, так би мовити, найбільш начебто точний може бути, але і при цьому найбільш часозатратний, тому що, ну, зрозуміло, замість того, щоб рахувати для кожної молекули одну конформацію, нам потрібно згенерувати дуже велику кількість конформерів. Ну, до речі, саме тому, в принципі, спеціалісти з віртуального скринінгу, з докінгу, вони надають перевагу конформаційно обмеженим молекулам, які містять не дуже велику кількість rotatable bonds. То фактично цей показник для них бажано обмежувати саме для того, щоб підвищити точність передбачення. От. Ну і крім того, обмеження по молекулярній масі для них теж, як правило, вони використовують щось схоже на правило 4 по молекулярній масі, тобто до 400. Знову ж таки, з тієї причини, що дуже великі молекули, для їх досить важко передбачати набір конформації. От, тим чи іншим методом, не обов'язково через генерування бібліотек конформерів. Інший варіант, що робиться, це фактично знаходиться, виділяється певний фрагмент молекули цільової, знаходиться оптимальне зв'язування з біологічною мішенью, потім добудовується новий фрагмент, оптимізується його зв'язування з біологічною мішенью, і так повторюється, поки не буде згенерована вся молекула. Фактично, це набагато швидше виходить. От, але, звичайно ж, і точність може бути. Тобто, якщо в нас пішла молекула не в той бік, конформація не в той бік на певному етапі, ніж воно повинно було для кінцевої молекули, то ми маємо тоді неточне передбачення активної конформації. Нарешті, стохастичні методи – це теж досить такий, в принципі, простий, насправді, ідеологічно, але не технічно метод. Тут роблять наступним чином. Випадковим чином міняють конформацію молекули, і дивляться, як це впливає на біологічну активність. Якщо сприятливий це вплив, ну, тобто не на біологічну активність, а на зв'язування з мішенью передбачене. Якщо вплив є позитивним, то цю зміну залишають, якщо негативним, то відкидають і зроблять якусь іншу. Ну, і фактично таким випадковим чином знаходять врешті-решт активну конформацію рано чи пізно. От, в принципі, з точки зору розрахункових методів затрат це, мабуть, найбільш ефективний, ну, порівняно з попереднім, можливо. От. Але з точки зору точності, знову ж таки, може в якийсь момент щось піти не в той бік. От. І тоді ми потрапимо не в ту конформацію, яка є потрібною. Дуже важливим етапом докінгу, крім того, щоб генерувати саму конформацію, є скорінг. Передбачення енергії взаємодії. От. Ну і цю, начебто, енергетичну характеристику, яка, як правило, має такі розмірність енергії, досить часто передбачають величиною, яка з енергією безпосередньо якраз не пов'язана. Фактично виділяють три принципові підходи ідейні того, як передбачають енергію зв'язування між двома молекулами. От перший варіант – це так звані емпіричні функції. Ну, не зовсім точний термін, тому що всі ці три методи з точки зору квантової механіки є цілком емпіричними. От, але в найбільш емпіричні, так би мовити, в вузькому сенсі емпіричні функції для скорингу – це, по суті, справи ті функції, які на енергії не ґрунтуються жодним чином.
вони враховують або просто кількість наявних взаємодій, або ту частину поверхні молекули, яка бере в них участь. Ну, тобто бере участь у взаємодії з біологічною взаємодії ліганду з біологічною мішенью. От, в принципі, найбільш грубий, мабуть, підхід, ну, але з іншого боку, він і найбільш, тим не менш, найбільш ефективний може бути. От. Метод, який англійською мовою звучить knowledge-based, перекласти можна там як засновані на знанні, мабуть, якщо дослівно. От. Але переклад точний з англійської мови дати достатньо важко. От. Що мається на увазі, на якому знанні засновуються дані функції, ґрунтуються дані функції? От. Фактично вони використовують дані з простатистичний розподіл з бази PDB чи з іншої подібної бази, як правило, з PDB, про те, як розташовані атоми в комплексах лігандів і біологічних мішеней, ну, середньостатистично, так мовити. Тобто береться, будується функція, яка враховує імовірність того, що два атоми, які є в біологічній мішені і в ліганді, знаходяться на певній відстані. Оця функція G і GR – це якраз є імовірність розташування двох якихось атомів, от якихось типів від ліганди і від мішені на певні відстані. Ну, далі вона переводиться в розмірність енергії, фактично домножуючись на КТ, і утворюється певна така функція розподілу. Вона означає якраз те, ну, тобто, якщо вона є низькою від'ємною, то це означає, що фактично такі атоми знаходяться дуже часто один від одного в білках, ну, в комплексі білках з лігандами. Раз таке відбувається часто, то, мабуть, і там знаходиться вигідно. Ну, припущення саме таким є. От. Ну і нарешті третій підхід – це використання функцій з методів молекулярної механіки. Це так звані силові поля, оці самі, які, про які ми, в принципі, трошки згадували зовсім в іншому ракурсі. От. Ну, там вони можуть бути як відносно досить простих, ну, оці, от, наприклад, класичні криві для функції Ленарда Джонсона, тобто для енергії взаємодії двох атомів, в принципі. От, ну, ця от така от досить характерна крива, але, на жаль, в мене її прикладу зараз немає. От. Або можуть бути більш складні якісь функції, ті, які використовуються в квантово-хімічних розрахунках, іншими словами. Ті ж самі вони, енергетичні функції, використовуються для передбачення скорого. Ну, це відбувається не енергії взаємодії ускорено. Це відбувається найчастіше, як правило, і в принципі, але при цьому цей метод є і найбільш затратним. Нарешті іноді використовується те, що називається консенсусний скоринг, досить поширений підхід, от, коли об'єднують декілька попередніх підходів, ну і знаходять якусь середню зважену величину, щоб рахувати фактично всі ці підходи. От, отже, як бачите, тут досить багато і досить складні можливі варіанти, як передбачати енергію взаємодії вже фактично згенерованої конформації при докінгу і біологічної мішені. Ну і що можна сказати про ці функції, для чого вони використовуються? Ну, вочевидь, спочатку при кожній стадії докінгу фактично потрібно передбачати енергію взаємодії, ми коли оптимізуємо орієнтацію молекули і саму активну конформацію, ми фактично їх використовуємо на кожній стадії. А вже коли оптимізація відбулася і отримали певне значення вже оптимізоване для енергії, то далі ці функції використовуються для того, щоб фактично провести рейтингування бібліотеки сполук. Ну, іншими словами, фактично розташувати молекули від більш активної до менш активної. От. Ну, одразу можна сказати, що ці значення енергетичні, вони є, звичайно ж, досить відносними, от, і використовувати як пряме передбачення значення біологічної активності некоректно, звичайно ж, і коректно використовувати відносно, тобто в порівнянні для різних сполук у бібліотеці сполук. На сьогодні бібліотеки, тобто функції для скорингу, залишаються найбільш уразливим місцем, найбільш проблемним місцем процесу докінгу, оскільки вони дуже достатньо неточними були ще з свого початку і залишаються, на жаль, досить неточними і по сьогодні. Ну, ще не так давно, ну, в принципі, і по сьогодні так воно залишається, що нормальним вважалося, що псевдопозитивними результатами, тобто, коли ми передбачаємо за допомогою докінгу позитивний результат, позитивну біологічну активність, а при експериментальній перевірці вона не підтверджується, нормальним вважалося, що вміст
таких результатів псевдопозитивних складає 90-95%. От, ну, може здатися, що це, звичайно, якась нісенітниця, і тоді взагалі для чого цей доктор? От, ну, якщо настільки він є неточним. Ну, я років 5 тому мав розмову з Джоном Ірвіном, який фактично цей метод використовує дуже часто. От, і він говорив, що в принципі в них нормальне значення цього показника це відсотків 80, ну можливо точніше, тобто в них швидше хітрейт, те, що називається, тобто кількість хітів, які реально будуть знайдені серед передбачених, становила якраз відсотків 20. От. Ну, правда, він признався, що вони використовують, так би мовити, людський фактор, тобто після того, як провели докінг, обов'язково ще візуально вивчають і відкидають ті молекули, які їм здаються неправильними. Тобто, фактично, це не повністю комп'ютерна згенерована величина. В публікаціях можна знайти вищі значення, до 50% фактично, ну, тобто нижчі значення false positives. Ну, і якщо в нас складає вклад false positives 99% і вище, то цей результат вважається неприйнятним, ну, і фактично вже не... Тобто експеримент тоді не вдався. 5-10%, в принципі, донедавна це була стандартна величина. Я не думаю, що є принципові зміни саме в докінгових моделях. От. Ну і тоді виникає питання, невже настільки низька точність є прийнятною для наших, для використання цього методу. Для чого ж тоді взагалі можна використовувати, якщо ймовірність від помилки складає фактично більше 90%. От. Ну, здавалося б, дійсно цей метод не має сенсу тоді. І одразу скажу, що досить часто ви можете побачити використання докінгу для передбачення зв'язування конкретної молекули з конкретною біологічною мішенью, особливо коли даних про біологічну активність реально таки немає. От в даному випадку такі дослідження, ну, вони є такими відносно сумнівними, якраз через високу кількість помилок. Але давайте подивимось на це зовсім з іншого боку. От, як його можна використовувати, як тим не менш докінг використовують і чому він набирає популярності в останні роки дуже сильно. От. Ну і взагалі інші методи віртуального скринінгу, тому що в них схожі проблеми у всіх насправді. От. Ну тут досить проста відповідь. Якщо ви згадаєте, яким є відсоток негативних результатів при тестуванні випадкової повністю бібліотеки, тобто хітрейт, так би мовити, яким є у віртуальному, не віртуальному, точніше, а високоефективному, звичайному скрині, без попереднього якогось відбору сполук. Ви згадаєте, що він є дуже низьким, набагато нижчим. Це всього лише, ну, може бути нижче 1%, можливо, навіть нижче 10%. От. Тобто з 1000 сполук, які ми випадково відібрали, ми можемо знайти хітів від 1 до 10. Тобто досить низької кількості є сполук з біологічною активністю реальною. Якщо ми подивимось на ці числа, 90-95% псевдопозитивних результатів, то означає, що 5-10% все ж таки є позитивним. Із тисячі сполук, які ми відберемо, попередньо відберемо з допомогою докіну, біологічну активність вже проявить не одна від 1 до 10, ну, а фактично від 50 до 100. Можна факти таким чином знизити кількість сполук, які потрібно синтезувати і перевіряти в біологічному реальному експерименті. Фактично можна взяти для додержання тих самих 10 хітів бібліотеку вже не з тисячі сполук, а фактично лише з сотні. Ну і дійсно досить часто саме так і використовують докінг. Тобто спочатку відбирають бібліотеку сполук, відбирають їх комп'ютерним методом, докінгу зокрема, збагачують хітами, так би мовити, те, що називається хіт енрічмент англійською мовою, збагачують хітами вибірку з бібліотеки, відбирають якусь її частину, і перевіряють біологічну активність для цієї невеликої частини. Ну і знаходять або той самий кількість хітів, як ви отримали при перевірці всієї бібліотеки, або навіть, можливо, і більшу, якщо перевірили, ну, всю бібліотеку, звичайно, якби перевірили, то знайшли ту саму. От, але ну, достатньо порівняно знаходять кількість хітів з, у порівнянні з перевіркою всієї бібліотеки. Звичайно ж, не ту саму. Ну, от. З набагато меншими затратами як синтетичної роботи, так і біологічної при цьому. Ну, як виглядає результат докінгу? Він, в принципі, візуально досить схожий на структури в протеїн-датабанку, тобто на реальні експериментальні структури. Це фактично комплекс ліганду з мішенню в активному центрі, як правило, відображають, як правило, активний центр, причому.
От, ну, з відображенням всіх взаємодій, які є важливими для утворення цього комплексу. Ну, зокрема, тут видно водневі зв'язки, один, другий. Тут видно, наприклад, якісь стекінгові взаємодії. От, якось так. От. Інший спосіб представлення, по суті справи, тієї самої інформації, це знову ж таки в 2D представлення. Фактично тут відображено ще один спосіб представлення результатів докінгу от, цього комплексу ліганду з молекулярною мішенью у двовимірному представленні. От, ну і знову ж таки тут використання фактично те саме, що і в попередньому варіанті, для того, щоб якось візуалізувати і проаналізувати наявні взаємодії. Звичайно, з професіоналом зручніше таке представлення, ну, а якщо от потрібно зробити, наприклад, публікацію в статті, то, в принципі, обидва можна використовуватися для візуалізації. От. Ну, і в мене, насправді, залишилось буквально трошечки, тут, дійсно, інтернет якось пропав саме такі вже майже під кінець. От. Пару слів про системи, що самонавчаються, і про використання віртуального, точніше, штучного інтелекту і подібних речей в machine learning і подібних речей в drug discovery. От. Ну, насправді, дійсно, останні 5 років в цій галузі відбувається якийсь бум, от, і дійсно досить велика кількість робіт. І, здається, там є успіхи значно кращі, ніж те, що дає звичайний докінг. От. Але поки що воно все ще залишається далеким від того, щоб взагалі повністю передбачати біологічну активність, ну, здається, можливо, цього ми і взагалі ніколи не досягнемо. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що насправді ця ідея, тобто використання навчання машини на інформації щодо біологічної активності, от, воно пробилося, перші спроби, доволі давно. От. Ну, там були якісь ще москалі, але так як все-таки зараз воно не на часі, то я трошки викинув це з цієї презентації. А от є підхід, який використовується, був запропонований групою Брайана Шойчета ще в 2007 році. От, ну, це якраз та група, колега, з якої нам даватиме лекції. От. C-Search Tool, яка ґрунтується якраз на молекулярні подібності звичайні. От. І тут вони робили дуже просту модель для навчання машини. Вони брали молекули, фактично її для якості метрики використовували молекулярну подібність, от, і намагалися її корелювати з біологічною активністю. Згодовували фактично машині інформацію про те, яким чином фактично пов'язана структура оця мочовини, двовимірна, звичайна структура, тобто просто, так би мовити, порядок зв'язаності і молекулярна подібність, і характеристики молекулярної подібності, яким чином вони корелюють з біологічною активністю, ну і фактично з цього будувалися якісь моделі. Результат видавався в вигляді найбільш ймовірних мішеней даних, ну, певної молекули, чи бібліотеки молекул. Ну, тут певні кількісні характеристики, які показують якість передбачування, ну, чим нижче оцей показник, тим краще передбачення. От, ну, і дійсно, в принципі, з певною ймовірністю попадають в потенційні біологічні мішені, от, для даної молекули. Передбачають потенційну біологічну активність. От, ну, звичайно ж, з цих перших кроків справа пішла набагато далі на сьогодні. От, ну, цей сайт, от саме C-Search, ще в минулому році працював, вже, здається, в цьому році я пробував перед лекцією якраз щось, він вже там начебто пробує запускати, сам сайт доступний, але вже цей тул, здається, вже перестав використовуватися. От, ну, але кому цікаво почитати про дану галузь, тут декілька оглядів, ну, правда, в основному по 20-й рік все-таки я не оновив цей слайд, на жаль, от, але тим не менш, про галузь, про використання штучного інтелекту в drug discovery, в пошуку лікарських засобів. Кому цікаво, спробуйте подивитися. Ну і начебто наш колега обіцяв про machine learning в drug discovery трошечки розповісти також, в нього має бути лекція на цю тему. На цьому у мене все. Якщо до мене є запитання, можете їх задавати. Якщо запитань нема, у мене було запитання, там стосовно, здається, 14-го слайду, чи якого, там, де формула модель була. Так.
Зараз я спробую щось запустити. Видно? Так, значить наступний. Так, оце, я хотіла запитати, тут на іншу частину молекули просто забили, чи це якимось чином було попередньо доведено, що воно не зв'язується? Я думаю, що тут була серія сполукперевірень, тобто це не лише на цій молекулі перевіряли, фактично будували фармакофоромодель, тут серію сполук фактично перевіряли, от, і ця частина варіюватися могла достатньо сильно. Ну, а от ці от фрагменти молекули, вони були, так би мовити, консервативними. Це говорить про те, що, мабуть, ця частина, ну, якщо і бере участь у зв'язуванні, то не є критично для даної фармакофорної моделі, для мене. Якось так. Тобто ця модель будується не на одній цій молекулі. Це вже фактично результат прогону серії сполук, для якої відома біологічна активність була. Ну, це просто відображено на конкретній молекулі для зручності. Якось так. Тобто це, по суті, варіант, коли у нас вже попередньо були якісь досліди, а якщо ми тільки-тільки починаємо з набору бібліотеки, робимо фармакофорну модель, то ми маємо всі оці фрагменти вказувати, правильно? Ну, мається на увазі, що ще? Якщо у вас бібліотека сполук і ви маєте інформацію, що всі вони біологічно активні, то вам треба тоді дійсно порівняти ці сполуки, от, і знайти ті з них, які щось спільне в цих молекулах. Якщо у вас одна молекула і відомо, що в неї вона біологічно активна, то чітку фармакофорну модель, звичайно ж, правильно ви навряд чи побудуєте. Але ви зможете, ну, так би мовити, наприклад, в припущенні, що всі структурні елементи беруть участь у взаємодії, тоді ви можете розглянути дійсно всі молекули. Ну, саме якщо мова йде про те, як звучало домашнє завдання ваше, то воно звучало в такому припущенні, що вас, ми припускаємо, що ваша молекула є максимально ефективною. От, тобто всі її структурні елементи беруть участь у взаємодії саме для побудови фармакофорної моделі, саме для виконання цього завдання. От. Ну і тоді ви дійсно повинні виділити всі фармакофорні точки, які наявні в вашій молекулі. В реальності, звичайно, це не звичайно, в реальності це не так. Як правило, в реальності не всі частини молекули беруть участь у взаємодії. Якось так. Ще є питання? Якщо запитань нема, то тоді до зустрічі наступного разу. До побачення. До побачення. Побачення.